Він проміняв тилові футбольні газони на поля передової в районі Світлодарської дуги. Замість чистої спортивної форми і кросівок на ньому тепер однострій та армійські берці. Наша знімальна група зустріла на передовій професійного футболіста, що захищав честь країни у юнацькій збірній, а нині боронить батьківщину з автоматом у руках. Хлопчина каже, не було ночі у лютому 19-го, щоб на фронті не вибухали міни зі снарядами. А останні кілька днів бойовики ще й змінили тактику обстрілів. З передової на Донеччині матеріал Руслана Ярмолюка. Про інтенсивність обстрілів на Світлодарській дузі свідчить величезна кількість уламків від боєприпасів. Ними просто всіяна земля довкола наших позицій. Уся стежка до позицій у залізячі, обабіч, вирви від мін. На сірому полі їх добре видно. Ряба на фронті з 14-го каже, війна у полі дуже відрізняється від війни у місті. Якщо війна в місті йдуть, то вони ще так не застосовують великі калібри, а тут застосовують все, що можна і не можна. Тобто тут порушення, не порушення, воно може майже не фіксується, тому що тут нема таких спостерігачів, як у місті, наприклад. Тому якщо йдуть у нас бої, то вже йдуть конкретні такі, і калібри конкретні йдуть. Після війни найрентабельніший бізнес у цих краях буде, вочевидь, купівля чорного металу. Тут його хоч греблю гати. Головне, кажуть хлопці, від нього не постраждати зараз. Мадрид, Мадрид, я кабра поїду. Свістіло калібр 7,62, робота в ПКН. Вони обично працюють тоді, коли бачать тепло, коли дивиться в бойницю. Хлопець на позивний Паштет-сирота. Запевняє, на фронті він почувається краще, ніж вдома, бо тут його сім'я справжня. Тут усе зрозуміло, де ворог, а де друг. Ні каплі не шкодую. Ну, цю роботу я не так скажу, що мусить хтось її виконувати. Одні там сильно бояться, вони втікають за границю, там ховаються. То мусимо тут бути. Це раз. І во-вторих, це наш довг, обов'язок наш. Фронт то затихає, то спалахує від розривів. Останнім часом на цій ділянці працюють БМП ворога і танкові, протитанкові гранатомети. Виход. Справа. Піднімай камеру. Зараз буде взрив. Ворог недалеко і постійно нагадує про себе. 20-річний Денис обережно вглядається у ніч на нулі. Ще недавно ганяв м'яча на найвищому футбольному рівні і так пильно визирав прогалини у захисті команди суперника. Тепер в окопі, тоді як його однолітки, можливо, десь відпочивають у клубах у тихій частині України. Треба ума набиратися, трохи щось міняти в житті. І як один товариш мені казав, зачем ця війна? Дайте їм Донецьку, Луганську область, війна закінчиться. Кажу, ні, то що вони поймуть, що ми здали і схочуть ще і підуть далі. Професійний футболіст молодіжної збірної тепер не в кросівках, а в берцях стоїть у полях. Це його перший контракт і не гратиме цей хлопчина у футбол щонайменше 2 роки. Руслан Ярмолюк, Михайло Путято, Олександр Лубок, Спецкор, 2+2.